Як ви туди потрапили? Що це було? Нам ввечері подзвонили наше начальство, сказали, готуйтесь завтра на вихід. Цей час у нас залишилось 5 чоловік. 5 чоловік в лікарнях там хвороби. 5 чоловік у нас залишилось. Нам сказали, у вас якраз треба 5 чоловік. Я шукаю, як не гадить. А нас типу так не видно, так? Перед нами було поле. По прямої було там десь метрів 100 до орків. Чуть там правіше, там метрів 70-80. На перші сутки, коли ми зайшли, першу ніч, день ми відстояли нормально, нас збивали дронів, орки образилися, почали ще більше дронів і впівішок туди вже кидати. Ну, у них нічого не вийшло. Ми збили за троє суток близько 20 їхніх мавіків, десь півтора десятки впівішок. Лежали отак у нас в 5-10 метрах, пілікали, ну, вони ще працювали. Так, з обичних автоматів. І в перші сутки, в першу ніч, близько 4-ї ранки, пішла перша штурмова група. Як тільки показалась перша теплова сигнатура, то силует, ми одразу відпрацювали. Це тільки піхота була, тільки піхота. Скільки їх там було, не знаєте, ну приблизно, ну, перший такий. Плюс-мінус от 8 чоловік до 12, у них штурмова група. Їхні сили переважали над вашими? Так, втричі. Втричі. Який був настрій, ну, бачачи, розуміючи таке співвідношення сил? Та, ну, як настрій? Страшно, страшно. Дома хочеться повернутися, вдома чекає жінка, дитина. Ось стимул не дає лягти там. Прилетіло. Вохолі, що воно. Пообгорало все. А я думав, в лицо спалив собі. Гріємося. Гріюсь, точніше. Ми їх перебили. Одного взяв полон. Потім, коли в мене на позиції побратим, його за 200-ло від прильоту, один лежав 300, по рації я почув, що ще один лазить. Я наказав йому скинути бронік, викинути автомат, гранати, все, що, ну, все, що повикидував. Він зрозумів, повикидував, руки підняв, і я його довів уже до своєї позиції, посадив рядом сусідній окоп, щоб візуальний контакт у мене з ним був. Зв'язали ми його і передали далі. Цей магазин я забрав у полоненого. У нього в бронежилеті залишилися магазини, гранати. Магазини зразу забрав, гранати ми повикидували. Знадобилися для інших цілей. А це той перший чи другий? Це перший був, це коли був перший. Ага. Це з першого орка. Другий взагалі прийшов чисто в одній, в одному бурслаті і ж там. Ну, воно страшно було, тому що сам береш в плін. Мало ли, не дай Бог, у нього там в кармані граната, или... там же ж мізків немає. Вони потім почали масово вже дронами, FPV-дронами, артобстріл. Ну, більше вже не штурмували. І постійно підлітав їхній дрон, дивився, чи ми там на місці, чи ні. Нам сказали, що ми зайдемо туди на 4 суток, максимум на 5. Сказали чекати, чекай, завтра те змінять. І так я чекав десь 4 суток. І ще коли змінять. Вже коли я питав, кажу, ну що, коли мене будуть міняти? Сьогодні ночі, сьогодні ночі, сьогодні ночі. І так 4 суток. Зараз будемо чистити воду через марлю, через бинтик. І або чай, або супчик. На криші поліетиленова пленка була, от і в ній ямка. От там збиралася дождьова вся вода. Дождьова і сніг.
І поки було на чому топить, я набирав в кружку, ставив кип'ятив це все діло, доставав бинт, сухі чисті носки, через це все протіжував і збирав собі в бутилку. Я вийшов з позиції з обмереженням второї середньої степені обох ног, обох стоп, акубатравма і ожоги першої степені. Мої ж побратими вийшли, хто з проникаючими пораненнями, там від вогу, від гранати, від чогось там. Всі з обмороженням вийшли, підлічився. Тут моїх побратимів знову забрали ж туди ж, повезли. Підходив до командира, кажу, ну якщо у нас з людьми немає людей, кажу, мене ось кое-як підлатали, підлічили, я можу поїхати хоча б одного, ну і поміняти. Тому що знаючи по собі, ну це тяжело. Не кожен винесе 11 суток.